Дожилися. Слов'янський водоканал затопило. Порив на 9-му водогоні, який постачає воду до центру міста, лагодили силами аж 4 відкачувальних машин. Вони працювали приблизно півдня. Проте наслідки заважали і пішоходам, які ніяк не могли подолати водну перепону, і автомобілістам, адже вода залила площу сімейка. За словами головного водоканальника Олександра Шаповалова, порив збираються ліквідувати без припинення водопостачання. Як ми побачили, дірку швидше за все заткнуть традиційно чопиками. Слід відзначити, що з падінням температури кількість аварій на водогонах збільшилася. Лише за минулий тиждень водоканальники ліквідували аж 53 порива.